Інтерактивна розповідь про культуру замовчування. У Музеї українського живопису відбудеться перформанс-марафон під назвою «Хаш-хаш». Це проєкт художниці Альони Загребельної, присвячений Міжнародному дню солідарності жінок. Своїм виступом мисткиня хоче підняти проблематику насильства жінок у сім'ї та зґвалтування. Над проєктом «Хаш-хаш» художниця працювала півроку. Відкривати завісу над дійством не поспішає, мовляв, це складова теми замовчування. Перший перформанс пройде 6 березня о 19 годині на 7-му поверсі Музею українського живопису. В пятницу в 7 часов вечера будет самый первый из серии перформансов. Перформанс под названием «Складна розмова». Проект называется «Хаш-хаш», что в переводе означает «тише-тише». Так что, в принципе, это название характеризует содержание моего проекта в том плане, что культура замалчивания – это когда тебе больно, когда тебе страшно, когда с тобой что-то случилось, а тебе говорят «тише-тише, не рассказывай об этом никому, нам неприятно слушать об этом». И одновременно этим проектом я хочу сказать «тише-тише», как когда маленького ребенка утешают, обнимают.